Шановні глядачі, добрий день! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 26 серпня 2020 року. Я продовжую зі своїми колегами відвідувати демо-ділянки компанії «Сингента», що на східній території України. Цього разу повторно прибули на демо-ділянку компанії «Сингента» в Донецьку область, Велико-Новосілківський район, поле Донецької дослідної станції. На даній демоділянці присутні такі сільськогосподарські культури, як соняшник та кукурудза. Це гібриди від компанії «Сингента». Сьогодні запланували оглянути стан даних культур, в якій фазі вони знаходяться, як себе почувають на сьогоднішній день після застосування продуктів компанії «Сингента». Тож, я та мій колега, експерт з польових досліджень Міщенко Олег, запрошуємо вас приєднатися до нас та оглянути дану демоділянку. Не встиг вийти з авто, подивився на поле, і мені вже сподобалося, як виглядають культури на сьогоднішній день. Тож мені цікаво почути ще думку експерта з польових досліджень Міщенка Олега, що він скаже. Привіт! Привіт! Ну що, будь ласка, тобі слово. Поле в цілому чудове, навіть при таких складних цьогорічних умовах, при такій сильній повітряній засусі. Кошик сформований, кошик налитий. Можемо ось для прикладу глянути ранньостиглий гібрид Фортімі. Це не краєвий ефект. Можемо розглянути також рядок. Розглянути рядок повністю. Центр заповнений, насіння налите. Далі, далі, далі. Урожай буде однозначно. Чудово. На цьому полі ми застосували гербіцид Каптора. Я думаю, можна впевнитись, що поле чисте як від бурянів, так і від вовчка соняшникового. Тут більше зеленої маси. Ми рухаємося до більш пізніх гібридів. На них ми можемо розглянути дію наших фунгіцидів, тому що в цьому році по нашому регіону дуже великий спалах іржі, саме іржі бурої. На даному демоділянці ми застосували фунгіцид Anistar Gold в нормі 0,75 літра на гектар. Як бачимо, верхні листя чисте, іржа подекуди є, але фунгіцид на 90% спрацював. Вносили ми його у фазу 8-10 листків. Дія фунгіциду в районі 30 днів. Цього достатньо було, щоб пройшло цвітіння і сформувалися нормальні кошики. Відбувся налив. Як думаєш, який врожай буде? Врожай, думаю, в районі 35-37 центнерів. Перейшли до поля з гібридами кукурудзи від компанії «Сингента». Олег, прокоментуй, будь ласка. Стан поля в цілому чудовий. Теліас 220 ФАО. Можемо подивитись, які тут сформувалися качани. Качан дуже пружній, також він швидко віддасть вологу.
тижня через два буде збирання, але впевнений, що результат буде чудовий. Хочу звернути увагу на роботу гербіциду Illumis в нормі 2 літра на гектар, фазу весьмилистки. Твій прогноз по врожайності? Я думаю, центнерів 80 ми візьмемо з цього поля. Там далі більш зелена маса, спостерігаємо. Більш пізні гібриди, так? Я думаю, що ти так само, як і я, думаєш, що там врожайність буде більше, так? Порівняно з ранніми гібридами. Пізні гібриди характеризуються більш довгим періодом вегетації, відповідно засвоєння і налив зерна відбувається довше. Можемо розглянути хоча б гібрид Марімба. Лише відрізняється ФАО. А який сформований качан чудовий. Ламай. 18 рядів зерен. Тонкий стрижень. Потужно, я скажу. Вологу віддасть дуже швидко. Тому тижні через два, також, я думаю, він буде готовий до збирання. Можемо поглянути на зерно, на його розмір. Супер. Качан, як ми бачимо, не рихлий, дуже пружній, налив чудовий, очікуємо збирання, я думаю, результатами будемо задоволені. Бункер покаже, так? Бункер покаже. Тож, як соняшник, так і кукурудза виглядають причудово. А ми, шановні глядачі, з вами побачимося на даній демоділянці в скорому часі, приблизно через 2 тижні, будемо збирати врожай соняшнику та кукурудзи. Так що далі буде. Залишайтеся разом з Сингента. Нехай щастить!